Вітаю в ефірі «Столичні новини». Під окружним адміністративним судом Києва у ці хвилини має розпочатися акція на підтримку Уляни Супрун, який, нагадаю, майже тиждень тому суд заборонив виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Вікторія Кісільова більше розповість наживо, вона виходить з нами на прямий зв'язок. Віко, привіт, розкажи, чи багато людей прийшли... На жаль, режисери підказують, що зв'язку поки що немає. Ми ж продовжуємо. Підозру в організації вбивства херсонської активістки Катерини Гандзюк вранці вручили Владиславу Мангеру. Наразі у нього тривають обшуки. Для обрання запобіжного заходу голову Херсонської облради доставлять до Печерського райсуду. Для цього до Херсона виїхала група співробітників ГПУ та СБУ. Про це повідомила прес-секретар Генпрокурора України Лариса Сарган. Тим часом, як зазначають у Херсонській облраді, Мангер від сьогодні пішов у відпустку. Нагадаю, активістку Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою торік 31 липня біля під'їзду власного будинку у Херсоні. Унаслідок цього опіками було вражено 30% тіла жінки. Через 3 місяці після тривалого лікування Катерина померла. Біжи або помри. Небезпечна підліткова гра, від якої волосся стає дибки, дісталася Києва. Суть гри – перебігти перед потоком машин на насиченій ділянці дороги і вижити. Фото столичних гравців оприлюднила у соціальній мережі киянка Юлія Дмитренко. Вона помітила, як у районі Дарницької площі дівчатка віком від 10 до 13 років по кілька разів перебігали дорогу прямо поперед автівками. Попри небезпеку, підлітки сміялися і продовжували бігати. Навіть зауваження водіїв не допомагали. Зупинився, відкрив дверцю, коли вони були на цьому трикутнику. Коли вони перший раз перебігли і зупинився, почав на них сваритися, а вони тільки посміялися і потім вже ж почали назад бігти. Для мене це був шок, тому що це, ну, вони вже розуміють, ці діти, поток машин великий, це страшно. Що спонукає підлітків ризикувати життям і як вберегти свою дитину від небезпечних забавок, дивіться в наступних випусках СТН. І режисери підказують, що вже з'явився зв'язок з нашою журналісткою. Нагадаю, під окружним адміністративним судом Києва у ці хвилини має розпочатися акція на підтримку Уляни Супрун, який майже тиждень тому суд заборонив виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Вікторія Кісільова більше розкаже нам наживо. Віко, привіт! Тож розкажи, чи багато людей прийшли на акцію і чого саме вимагають? Так, добрий день, студія. Зараз ми біля окружного адміністративного суду, де через годину буквально розпочнеться судове засідання. Наразі тут людей чимало, десь близько сотні, але сам мітинг не розпочався. Люди тут ведуть себе культурно, ніяких криків, викриків немає. От зараз прямо можемо, напевно, підійти до людей і запитати їхню позицію. Ось молодий чоловік тут зараз прийшов, напевно, на підтримку Уляни Супрун. Розкажіть, будь ласка, свою позицію, чому ви сьогодні зараз тут? Моя позиція, чому я зараз тут, вона пряма і чітка, тому що Уляна Супрун один з небагатьох в цій країні і один з небагатьох міністрів, на жаль, поки ВО міністра, яка знає, як змінити країну, робить це безпосередньо і дуже багато ставлять палки в колеса. Прийшов я, власне, як громадянин країни, щоб показати різного роду мосійчукам і всяким іншим нечистим силам про те, що це є народний міністр, її просто так не звільнити. Та й ми будемо її відстоювати. Добре, дякую за вашу позицію. От так настроєні сьогодні тут люди. Ось буквально через годину, навіть менше, через годину почнеться судове засідання. Я думаю, що вже ближче до того люди почнуть голосніше казати і говорити свою позицію. Після суду нам обіцяють брифінг з Уляною Супрун, але це вже будемо бачити далі. Якщо далі, можливо, будемо у нашій програмі «Київ Лайв» транслювати, як це відбувається. На цьому в мене вся інформація, студія. Дякую, Віко. Будемо чекати від тебе новин. Вікторія Кісільова була на зв'язку зі студією із окружного адмінсуду Києва про акцію на підтримку Уляни Супрун.
«Укроборонпром» показав модернізовані Т-64, які постачатимуть армії. Наразі готові понад сотня бойових машин. Цього достатньо для переозброєння танкової бригади. Водночас Харківський бронетанковий завод продовжує оновлювати Т-64. Під час модернізації у бойову машину інтегрують сучасні нічні прилади спостереження із електронно-оптичними перетворювачами третього покоління. Вони дозволяють працювати у складних умовах та стають нечутливі до засвідчення під час використання противником спеціальних завад в інфрачервоному діапазоні. Крім того, модернізована техніка отримала тепловізор та новий динамічний захист, який ефективний у протитанковому бою. Нагадаємо, Т-64 брав участь у танкових змаганнях НАТО «The Strong Europe Tank Challenge» 2017 року. І до війни з Росією. На Донбасі проросійські бойовики 9 разів минулої доби порушили режим припинення вогню, із них тричі із застосуванням забороненого Мінськими угодами озброєння. Зокрема, зі 120-міліметрових мінометів окупанти гатили в районі Авдіївки, а міномети калібру 82 міліметри застосували біля Гнутового та Південного. Крім того, окупаційні війська вели обстріли зі станкових протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. На щастя, в ході бойових дій минулої доби втрат серед військових об'єднаних сил не було. Сьогодні станом на 11-ту ранку бойовики здійснили 4 обстріли, усі на Донецькому напрямку. Заклики Фрі Сенцов пролунали на червоній доріжці Берлінале. Перед прем'єрним показом фільму «Містер Джонс» творча команда стрічки влаштувала флешмоб на підтримку Олега Сенцова. Автори фільму про валійського журналіста, який висвітлював Голодомор 32-33 років, виступили на підтримку усіх українських політв'язнів у російських тюрмах. «Ми думали про них, коли створювали цей фільм. Ми про них не забудемо», – заявила режисерка фільму Агнєшка Холланд. Як оформлювати ідеї у якісні проекти та реалізувати їх разом зі спеціально відповідальним бізнесом? Із соціально відповідальним бізнесом цього навчатимуть у школі громадського бюджету, яка відкриється вже 16 лютого у Київському палаці дітей та юнацтва на площі Слави. Це волонтерський проект лідерів команд громадського бюджету за підтримки мерії. Заняття проводитимуть двічі на тиждень, у середу та суботу. Школа об'єднає більше 200 тисяч активних киян та більше сотні активних команд-переможців. Після школи команди активних громадян здобудуть необхідні навички для впровадження інновацій у місті. Подача міських ініціатив у рамках громадського бюджету почалася 7 лютого і триватиме до 6 березня. Наразі вже зареєстровано 12 проєктів. Цього року на громадський бюджет місто, на 20-й рік мається на увазі, виділить 160 мільйонів гривень. Це на 10 мільйонів більше, ніж 2018 рік. Для задоволення цього попиту від суспільства, від містян, у нас є така ініціатива створення школи громадського бюджету. Це робота надзвичайно обширна, це більше 200 тисяч людей мають бути задіяні в безпосередній школі громадського бюджету. Ми ще додатково будемо робити лекції і проєктного дизайну, і як запаковувати проєкт так, щоб він вже на етапі голосування був цікавий. І вирішили провести такий пітчинг проєктів, ще не знаємо, коли точно, але щоб автори могли перевірити, наскільки їх проєкт цікавий дійсно, і що він буде підтриманий. Від сьогодні кількість трукем на українських дорогах збільшиться до 50. Про це повідомив заступник керівника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Цього тижня поліція починає використовувати ще 20 додаткових приладів для вимірювання швидкості на автошляхах. Нова локація в столиці – на набережному шосе. Нагадаю, торік трукем у Києві почали використовувати на проспектах Бажана і Перемоги, а також на перетині Броварського проспекту, Столичного шосе та Саперно-Слобідської вулиці.
На Троєщині цього року планують повноцінно відновити двосторонній рух вулицею Бальзака. Також організують з'їзди із Бальзака на проспект Шухевича та із проспекту Шухевича на Бальзака. Базову транспортну модель вузла Бальзака-Шухевича абсолютно безкоштовно розробила приватна компанія, що займається впровадженням технологій у галузі транспортного проєктування та моделювання. У Києві відбувся перший всеукраїнський фестиваль дитячо-юнацької творчості «Родина» імені Назарія Яремчука. У ньому взяли участь майже 1000 діток від 3 до 15 років. Свої вокальні та хореографічні здібності показали також діти-учасників АТО, сироти та дітки з інвалідністю. Малечі отримали дипломи лауреатів фестивалю у 10 категоріях. А спеціальний приз від Назарія Яремчука здобув хореографічний колектив із Києва. Ми дуже давно мріяли, щоб фестиваль «Родина» такий відбувся. Власне, дитячий фестиваль. І не тільки вокальний, але водночас хореографічний, адже стан дитячої душі, він такий, що нема таких діток, які співають і вони не танцюють. Талантливі, красиві, хороші, здорові діти, щасливі, ви розумієте, для них це праздник. И я вам скажу, удивительная человеческая память. Я себя помню в таком возрасте. Сегодняшний конкурс у них войдет в историю. Они внукам будут рассказывать, что они были. Запоминается это? Мы с города Одессы готовились к фестивалю, специально сюда приехали для того, чтобы выступить. Они у нас занимаются эстрадно-спортивным танцем. Готовились 2 месяца, очень надеялись, что у нас все получится. Ну, в общем-то, получилось. Перше місце. І на цьому в мене все. Вже за мить дивіться продовження програми «Київ Лайф», а наступний інформаційний випуск о 15:00.